Я думав, як її назвати цю тему. Але мені здалося, що ось така назва, вона найкраща. Зайві люди на війні. Путін щойно почав готуватися до цієї війни. Гадаю, свідомо підготував ґрунт для створення цілого прошарку людей, які не можуть розраховувати на значні доходи. Один з депутатів Російської Державної Думи та колишній глава уряду так званої ДНР Олександр Бородай назвав російських добровольців, які беруть участь у російсько-українській війні, піхотою другого гатунку та зайвими людьми в суспільстві. Бородай фактично визнав, що Кремль заманює людей до армії, обіцяючи їм доходи, на які вони не могли розраховувати у мирному житті, а потім використовує їх як гарматне м'ясо. Насправді, Володимир Путін, коли тільки почав готуватися до цієї війни, свідомо підготував ґрунт для люмпенізації населення, створення цілого прошарку людей, які не можуть розраховувати на значні доходи. Бородай описує цих людей як невдах, хоча насправді справа не у них, а в маргіналізації соціальних верств і навіть цілих регіонів Росії. У 2014 році один із членів Громадської палати Росії, коментуючи можливість ескалації ситуації у відносинах між Москвою та Києвом, несподівано сказав, що для росіян краще воювати, ніж так жити. І ці випадково сказані слова стали несподівано точною оцінкою ситуації в Росії. Подібний підхід, звичайно ж, належить і до окупованих Росією регіонів України. Ось де ставлення до жителів, як до зайвих людей, здається очевидним. Спочатку у Криму чи на Донбасі людей фактично змушують отримувати російське громадянство. Для військовозобов'язаних це зрозуміло означає постановку на військовий облік. А потім ці зайві люди поповнюють собою російську армію та гинуть у спеціальній воєнній операції, щоб зменшити соціальний ефект від втрат у самій Російській Федерації. Тож війна з Україною для Путіна, впевнений, це ще й війна з власним населенням і війна з жителями окупованих територій України. І коли один з ідеологів цієї війни без особливих сумнівів визначає функцію тих, хто перебуває під його керівництвом, загинути, щоб не плутатися під ногами влади та забезпечити продовження війни на вистеження суцільної України, він підтверджує, що у жителів самої Росії в цій війні немає жодних перспектив. Якщо українці відіб'ються від агресора, вони, я впевнений, мають усі можливості відновити та побудувати процвітаючу європейську державу. А ось росіяни, схоже, можуть так і залишитися зайвими у власній країні. Залишитися гарматним м'ясом та піхотою другого гатунку. Ось такі ось справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо у вас є бажання і можливість, я буду дуже вдячний за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео.